У Хусті продовжують покращувати соціальну інфраструктуру. Це школи, садочки, театр, стадіон тощо. Одночасно на кількох вулицях проводять і ремонти доріг. Брукують та асфальтують. Однак не обходиться і без проблем. До прикладу, вулицю Островського капітально відремонтували. Однак роботи проводили з частинами. Ремонт другої черги, що вівся торік, виявився неякісним. Відтак на дорожньому покритті глибокі ями. Така ж ситуація і на німецькій. Дорожників зобов'яжуть недоліки усунути. Німецьку вулицю перекатуємо за рахунок підрядчика після всіх судових справ вулиці Островського, де неякісно було зроблено вулиця Шутка. Наразі в нас вулиця Німецька, вулиця Перемога, ну і багато інших вулиць, де ми плануємо ще в цьому році зробити і поточні ремонти, ну і проведення капітальних ремонтів. Кипить робота і на тротуарах, до прикладу, на Волошина, і далі вимощують бруківкою смуги для пішоходів. Один бік вже готовий, на другому ще працюють. Протяжність ділянки, яку оновлюють, близько 1 кілометра. Капітальний ремонт тротуарів по цій вулиці, по вулиці Волошина, із повною заміною існуючі тротуари з покриттям асфальтобетонним, де є, потім є деякі з бетоном, от бачите, там видно. Кусочок бетонного покриття, із фігурних елементів друкування. Ну, ми то все знімаємо і кладемо фігурні елементи мощення вже одинакові, щоб були по всій ділянці. На дорогу та тротуари, що поблизу стадіону, також чекає ремонт. Тут укладають наразі бордюри. Тож і на вулицю Борканюка найближчим часом чекає перевтілення. Щодо Львівської, то цього року її капремонт навряд почнуть, бо передусім треба покласти комунікації і побудувати каналізацію, якої взагалі нема. Наприкінці весни ями тут залатали, ймовірно, частково замінять труби до початку осіннього сезону. Позаяк цей рік у міському бюджеті на Львівську закладено всього 3 мільйони. Це крапля в морі, порівняно із загальною вартістю її повного оновлення, яка складає 93 мільйони. Міський голова каже, на окремих вулицях замінюватимуть і водопроводи. Ми рухаємося по водопроводам. Зараз ми активно працюємо генерала Петрова частину, переходимо на Марка Вучка. Потім у нас у проєкті вулиця Тиха, заміна водопроводу. Ну і очікуємо ще документи по двом вулицям. Відносно проведення каналізації, зараз ми працюємо над тим, щоб по програмі Міністерства екології ми змогли отримати певні кошти. Ми би дуже хотіли в цьому році розпочати принаймні хоча б 5-6 вулиць по каналізуванні. Так, каналізація – одна з найбільших актуальних проблем Хуста. У переліку вулиць, де планують її прокласти, відтак частково і вирішити проблему – Вітрова, Бувша, Сокача, Коротка, Гайова, Київська, Пилипа, Орлика, адже протяжність їх незначна. Реконструкція очисних споруд також на черзі, каже міський голова. Нових об'єктів ми не будемо розпочинати, бо об'єкти, які ми зараз проводимо, надзвичайно фінансово об'ємні, дуже великі, і практично зараз ми думаємо дуже активно, як поповнити наш бюджет. Ну, зараз у нас розробляється проєкт, я запрошую всіх бажаючих прийняти участь у конкурсних комісіях і в акціонах. Буде 32 ділянки земельні на нашій об'їзній дорозі, а це плюс ще 6-8 попередньо, так мені підрахували мої колеги, поступлення у бюджет міста. Наразі у міській раді обіцяють активно працювати над поповненням бюджету, адже об'єкти мало побудувати, їх треба ще й утримувати належним чином. Безумовно, ми робимо все можливе з народним депутатом Лунченком, щоб залізнодорожний наш вокзал завершити в цьому році, там замінена покрівля, вікна, треба провести поточний капітальний ремонт фасадів, внутрішню, це всі питання. Ведемо перемови не досить складно із керівництвом нашого автовокзалу, це приватний власник і приватна його земля, де цей об'єкт також вже трошки нагадує нам, ну, скажімо, м'яко кажучи, об'єкт, який би мав бути набагато кращий. Чи вирішать колись питання автовокзалу, який давно приватна власність, наразі невідомо. Зараз він відлякує всіх своїм виглядом. Інші об'єкти на території міста з часом теж обіцяють привести до ладу.